І на цих словах долучаємо до нашого етеру Георгія Туку, це заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб 16-19 роках. З нами на зв'язку, пане Георгію, вітаю вас. Вечір добрий. Так, ну який він не є, та, бо тут кажуть, що в нас повітряна тривога і вже є та підтвердження інформації про різні прильоти, але поки не даємо, бо треба підтвердження, зокрема, з боку офіційних адміністрацій, військових, та вже говорили про те, що Дніпро постраждав, Борис Філатов сказав про те, що, ну, чекайте, чекайте на офіційну інформацію, будемо дивитись, сподіваємося, що обійдеться без жертв, будемо на це сподіватися і молитися Богові. Але, пане Георгію, я хотів би з вами обговорити, знаєте, ось яку... Ну, яку історію? Так, тут в Генштабі кажуть про те, що російські війська намагаються наростити темпи наступальної операції на сході України, але от ми про цей можливий такий великий тотальний наступ говоримо вже, ну, досить довго. Можна сказати, що ось ця чергова фаза якась з боку РФ, вона вже захлинулася? Ну, вибачте, як би комусь не хотілося, але я не та людина, яка в будь-якій важкій ситуації намагається піднімати комусь настрій. Кажіть, як є, пане Георгію. Намагаюсь говорити чесно і відверто. З моєї точки зору, казати про те, що наступ росіян захлинувся, об'єктивних підстав поки що немає. Угу. А скажіть, будь ласка, тобто виходить, що, ну, вона довга, так, кажуть, що ось ця армія довга, і її перемолювати надзвичайно складно, так? Так. Ну, то як би ви оцінили спроможність нинішнього воєнного політичного керівництва Росії та закумулювати необхідну кількість ресурсу людського, технічного та зброєвого для того, аби, ну, якось, знаєте, відповідати отим побідоносним заявам, які ми бачимо, що не справжуються завдяки Збройним силам України? Наскільки я розумію і наскільки я вмію читати доповіді як нашої розвідки, так і розвідки Британії та Сполучених Штатів, ресурси Російської Федерації далеко не безмежні. Це стосується як особового складу, який фактично зараз перебуває на межі деморалізації, так і це стосується безпосередньо озброєння. Не є великою таємницею те, що ресурси сучасного озброєння фактично в більшій частині Російської Федерації вже вичерпані, і вони почали застосовувати, знімати з консервації зразки озброєння 80-х років минулого століття. Але, на жаль, треба чесно визнавати, що такого металобрухту в них дуже і дуже і дуже ще багато. І завдяки навіть застарілим зразкам техніки вони здатні завдавати величезної шкоди не тільки об'єктам інфраструктури, але і головне особовому складу та цивільному населенню нашої країни. Саме тому я кажу, що поки що ніяких об'єктивних підстав для оптимізму і ствердження, що ось вже завтра перемога, я поки що не бачу. Навпаки, я вже не перший день закликаю нас всіх готуватись до тривалої кривавої війни, яка може, з моєї точки зору, на жаль, але може тривати не один місяць. Ну, пане Горі, вона вже, знаєте, об'єктивно вже не один місяць триває, та, якщо просто порахувати. Так, яке? Вона вже не один рік триває, та? Давайте ми про це не забувати. Тобто ми маємо на увазі відлік з 24-го, а так вона триває вже та з початку 14-го року, так, ось ці зимові місяці останні, лютий, зокрема. А, пане Георгій, Сергій Гайдай, очільник нинішньої, так, Луганської ОВА, от він якось на цьому тижні казав, що визначальними і надзвичайно складними будуть два тижні. Та, ось ви бачите саме ось такі потенційні загрози, що саме два тижні, це що ми маємо, ну, фактично десь до 20-х чисел травня, та, як я розумію, це пояснюється і здатністю наших Збройних сил, отримавши озброєння від наших партнерів, давати відсіч, ну і здатність їх мобілізувати. Будь ласка, ви дайте свій розклад по саме ось таким термінам, бо ви сказали, що не один місяць, ну вже не один місяць, так? Щоб просто ми не літали десь у хмарах, та, і не думали, що ось скоро буде. А направду, як воно може бути? Знов-таки, з моєї точки зору, ви абсолютно вірно підмітили два фактори, які впливають на хід бойових дій. З одного боку, це здатність Росії до акумуляції власних збройних сил, а для того, щоб атакувати, а з іншого боку, це здатність нас і наших збройних сил
до акумуляції як особового складу, так і, звісно, річ сучасних і найновітніх засобів озброєння. І дійсно дуже багато буде залежати від того, як швидко ми отримуємо ті види озброєння, які фактично, ну, от я сьогодні вже почув інформацію, наприклад, що та далекобійна 155-мм артилерія, яку ми так чекаємо, що вона вже надійшла в Україну. Більш того, за моїми даними, вже деякі розрахунки, які мають обслуговувати цю нову зброю для наших Збройних сил, вони вже пройшли відповідне навчання, а деякі зараз проходять. Відбувається певна ротація. Тому, з моєї точки зору, ви абсолютно правильно підмітили, що все залежатиме від цих двох факторів. Прогнозувати, що протягом двох тижнів буде вирішено оце таке, ну, надзвичайно болюче і карколомне питання, між іншим, якщо чесно, то для обох сторін я б не взявся. На жаль, з моєї точки зору, ресурсів цього металобрухту і живого м'яса, по-іншому назвати оцих людей, які зараз будуть набиратись на теренах Російської Федерації, я не можу. Ресурсів ще доволі багато. Я подивився коментарі, які публікують деякі російські опозиційні канали на телетах Ютубу, так би мовити, опитування глибинного русского народу. Є такі. Відверто скажу, просто жах. От просто як, таке відчуття, що це люди навіть не з минулого століття, а з позаминулого. Вони дійсно не розуміють, а чого це у хохлов асфальт в село. А вони не розуміють, а як це в селі, в хаті може бути унітаз, душ. Вони цього відверто не розуміють. Більш того, коли вони починають бачити це на власні очі, це їх призводить до люті. І про це є красномовне фото, коли якийсь покидьок в Бучі написав: «А хто вам розрішив так жити?» Угу. Ну, там відомо, що це не свіже фото, пане Георгій. Воно було зроблене ще давно і, можливо, навіть... Я просто не пригадаю точно, але чи не 2008-му під час бойових дій в Грузії. Але можу помилятись, можливо, глядачі нас виправлять. Але посил зрозуміли. Пане Георгію, можна вас попросити телефон, чи звідки, з якого гаджета вимикаєтеся, просто його якось повернути чи вмикнути відео, бо мені редактори кажуть, що ви десь там втрачаєтесь, чи кадр якийсь не зовсім вдалий, щоб ми могли з вами... Та, не видно спікера, кажуть. Ось, я навіть зацитую, та, операторів, які кажуть про те, щоб якось все було в нас. О, отак, отак добре, є, спікера видно, все зрозуміло. Ну, дивіться, ці коментарі, вони, ну, вони ось такі, які є, та, ну, тобто, ми вже не змінимо ось ту історію. От, але ж тут треба навіть ще розуміти, що, пане Георгію, знаєте, чи... Даючи такі характеристики, та, ось цим нелюдам, цим звірам, та, які, зокрема, були та на будь-якій території України тимчасово окуповані. Так, абсолютно, ось. Ну, тобто, але ж дані свідчить про те, що там нет москвичей, там нет пітерців, там нет. Там хто у нас? Там дагестанці, да, там буряти і так далі, і так далі. Тобто, ми вже робимо висновок, за рахунок чого, за рахунок якої маси робиться ось ця війна. Але, пане Георгію, даючи такі характеристики, ну, дивіться, чи не заступаємо ми за певну межу, коли, знаєте, от, ну, не те, що розтрапляємося, я не про це, а про те, що ось ми якось ворога, начебто не те, що його знецінюємо, а недооцінюємо. От ми не робимо тут помилки. Це ж не просто якісь болванчики з олов'яними цими ходять. Це війська, це люди, які прийшли вбивати. Тобто тут ми не робимо помилки? Абсолютно погоджуюсь з такою тезою, абсолютно. Тим більше я про це публічно почав, ну, спочатку голосно казати проти відвертого лати, коли наш інформаційний простір на початку було просто завалено бравурними відеороликами про Байрактари, про циган, що крадуть танки, там, про коктейлі Молотова, якими фермери закидують російських гадів і мерзоту. І це все, врешті, теж призвело саме до недооцінки нашого ворога. І, на жаль, ми за це вже заплатили чималу ціну.
в тому числі і наш з життями наших захисників. Бо отаке, ну скажімо, відверто зверхнє ставлення до ворога, воно призводило до того, що, на жаль, були випадки, коли наші хлопці саме на підставі от такого сформованого суспільного ставлення до російських окупантів, вони вчиняли дії, які призводили безпосередньо, необдумані дії, які призводили до безпосередньо до втрат. Угу. Пане Георгію, тут всі ми говоримо про цю дату 9 травня. Вже, чесно, вона вже оскомину набила. Ну, але як гадаєте, там же, що, знаєте, з останнього там і Піскова, цей рот, говорячи від Путіна, заявляв про те, що та яка війна, ніхто нічого оголошувати не буде. Зрозуміло, що от, ну, ми не ймемо віри, та ми навіть і не даємо це все, знаєте, вживу, щоб менше було якомога цих ротів кремлівських та в етерах українських телеканалів. Але, та, от як гадаєте, що це може бути? Ну, йому ж Путіну, та, як тій людині, яка протягом свого правління в Російській Федерації, там, зі зміною на Медведєва тимчасовою, та, ракіровочкою, ну, він же ж зращував, та, ось цю зверхність, ось ці нацистські, фашистські, оці настрої, відповідно, і він не може пройти повз. І якось він буде говорити про ось цей день і про те, що має бути далі. То як гадаєте, що це? Ну, мені важко залізти в голову цієї хворої людини. А та всім важко, так. Ну, але логіка в чому, так? Це мобілізація, це загальний підхід. От логіка. В діях очільника Кремля шукати логіку – це просто абсолютно безнадійна справа. З моєї точки зору, по-перше, це властивість будь-якого диктаторського режиму. А коли людина оточує себе лише тільки тими людьми, які доносять до неї лише ту інформацію, яку вона сама особисто хоче чути. Це призводить, врешті-решт, до повної ізоляції від об'єктивного стану і до так званої теплої ванни. Жоден диктатор в світі не минув такої долі. І врешті-решт, от зараз, фактично, і Путін, і Росія в цілому, вони і мають наслідки такої шаленої дезінформації свого власного царька, яка тривала кілька десятиріч. На жаль, це для нас оплачується величезною ціною. Так. Я переконаний в тому, що якби очільник Кремля знав об'єктивний стан речей, він би не наважився до таких дій, усвідомлюючи, розуміючи майбутні втрати для своєї батьківщини. Але сталося так, як сталося. І іншого шляху, ніж добивати цю наволоч, я більше не бачу. У нас немає іншого випадку, ніж захищати. Абсолютно. Ми не маємо права скласти ручки і погоджуватись на будь-які забаганки Кремля. З 9 травня, звісно, річ це така не просто сакраментальна, знову-таки, це моє особисте ставлення, шизоїдна дата, яка просто з дня перемоги в Російській Федерації за останні там років 15 перетворилась саме на «Побєда бісі». Так. І, звісно, річ, от, завдяки тому, що ці роки так, в такому напрямку працювала російська пропаганда, і мізки от тих того глибинного руського народу промиті, ну просто, якщо вони там взагалі є, то вони промиті наскрізь. І, звісно, річ, проігнорувати таку сакральну дату, як кажуть в Росії, Путін не зможе. Що він врешті-решт запропонує своїм електорату, своїм виборцям? Чи то буде оголошення про досягнення перемоги на кшталт там, проєкту Новоросія або напівноворосія? Чи буде оголошена війна з подальшою мобілізацією, переведенням економіки на воєнні рейки і так далі, і так далі, і так далі. Я зараз прогнозувати не берусь. Uh-huh. Бо, ще раз підкреслюю, жодної логіки в діях цієї людини ніхто не бачить і її просто не існує. Uh-huh. Пане Георгію, ще хотів би з вами обговорити, знаєте, яку
Ну, яку тему? Бо нині президент про це заявляв, так? Ну, зокрема, говорячи про те, ну, який може бути вихід, окрім воєнного, крім того, що свою справу зроблять Збройні Сили України. І тут хотів би, аби ви прокоментували заяву міністерки закордонних справ Німеччини, пані Анни Лени Бербак, яка заявила про те, що ось якщо говорити потенційно та, про зняття санкцій запроваджених проти Росії за її агресію, за її війну проти України, можна буде говорити винятково після виведення російських військ з території нашої держави. Але знаєте в чому, як то кажуть, нюанс? Я гадаю, що ви самі розумієте, про що йдеться, а на яку лінію вони мають вийти? Так? Для мене тут немає приводу для дискусії. За межі державного кордону нашої батьківщини, який визнаний всім світом. Тобто не йдеться про стан 24 лютого, а йдеться про стан лютого 14-го там. Та? Як я розумію? 24 чи 23 лютого. Державний кордон. Виключно. І жодних компромісів тут бути не може. І єдине, про що зараз можна в дипломатичній площині, в політичній площині розмовляти з Росією, з моєї точки зору, це лише тільки виключно два питання. Питання перше. Виведення Збройних сил Російської Федерації на територію Російської Федерації. І друге питання – це виплата репарацій нашій батьківщині за нанесені втрати та шкоду. Іншого я не бачу, про що ще можна розмовляти з цією наволоччю. Угу. Пане Георгію, а як би ви, знаєте, оцінили... Ну, давайте так, загрозу з боку Білорусі, давайте про неї не забувати, бо для мене особисто це не російська війна проти України, це російсько-білоруська війна проти України, бо Лукашенко там заляпаний, ну, повністю, та, навіть якщо там якісь регулярні частини не беруть участі, та, але тут з'явилася інформація, що там вони з росіянами проводять такі певні, знаєте, тренінгові такі навчання для того, аби перевірити таку здатність отримати повну боєготовність там за певний час у визначених місцях і так далі, і так далі. А наскільки тут великі загрози, та ось на вашу точку зору, відповідно. І, знаєте, от, чи довго може триматися сам Лукашенко? Бо так він свою територію віддає, але якось все рівно, та ось, не повністю всі свої війська дає ось на цю поталу. По-перше, хотів би знову в черговий раз повністю погодитися з вашою тезою про те, що Білорусь це такий самий, точнісінько, агресор і окупант, як і Російська Федерація. І жодних відмінностей для мене особисто не існує. Що стосується застосування регулярних збройних сил. По-перше, мені повідомляли ті наші хлопці, які воювали безпосередньо на Чернігівщині. Так. Не займався перевіркою цієї інформації, тому я не можу стверджувати достеменно. Але під час боїв вони мали сутички з армією Білорусі. Перше. Друге. На півночі, в тій самій Чернігівській області, неодноразово і безпосередньо від селян, я отримував інформацію ще навіть під час окупації, що по селах Нижгород білоруські міліціонери, які намагаються взяти під контроль наші українські села, розшукують родини ветеранів та учасників АТО і з подальшою, звісно, річ, подальшими репресивними діями. Окрім того, територія Білорусі є плацдармом для нападу Росії на нашу батьківщину. З території Білорусі злітали і злітають літаки, які бомбардували наші міста та села. З території Білорусі здійснювалися пуски крилатих ракет. Отже, з моєї точки зору, Білорусь є співучасником міжнародного злочину. Що стосується ймовірності нападу. По-перше, я думаю відверто, що Лукашенко, він настільки труслива персона, от як фізично, що він буде триматись балансу до останнього. З одного боку, переконуючи Путіна, що ми разом, Володя, ми з тобою, а з іншого боку, утримуючись від офіційного застосування власних збройних сил. А разом з тим, я погоджуюсь от з речником Міністерства оборони, який перед нашим ефіром Так, зведення давали вечірні, так. Який абсолютно хоч такою сухою
державною мовою чиновницькою, але повідомив, що утримування отакого, він не критичний для нас, але він доволі значний. Контингенту в розмірі приблизно 20 тисяч Збройних сил Білорусі. Такий стан, він, на жаль, примушує нас тримати в резерві певні збройні формування для того, щоб в разі прийняття Лукашенком остаточного рішення мати можливість дати відсіч. І, на жаль, дійсно, нам би не завадило ці свої сили перегрупувати, наприклад, чи на схід, чи на південь, але ми вимушені їх тримати, контролюючи, ймовірно, дії президента Білорусі. Точнісінько така сама ситуація дзеркальна зараз відбувається і на кордонах з так званою ПМР. Угу. Бо останні там два тижні відбуваються якісь такі провокативні дії на території цього квазі-утворення. Звісно, річ для Збройних сил України 1500 кадрових військових, які практично ніколи в житті не приймали участь ні в повноцінних навчаннях, ні в бойових діях, загрози не представляють. Але, попри те, проникнути на територію, почати робити диверсійні акти, так. робити обстріли Одещини або населених пунктів, сіл, селищ, ці люди абсолютно здатні. І тому ми так само вимушені тримати певні резерви наших Збройних сил на кордоні з Молдовою, бо ПНР – це є офіційна територія Молдови. Так. І ми вимушені це робити, відволікаючи наші Збройні сили від вирішення вкрай важливих питаннях, ну, наприклад, навколо Харкова, Ізюма, Маріуполя того самого, на Донеччині та Луганщині. Угу. Пане Георгію, маю вам подякувати. Спасибі, що долучилися до етера телеканалу «Київ». Дякую. Спасибі вам, Георгій Ітука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб.